Повна імплементація мінських домовленостей та мирні переговори єдиний шлях до вирішення конфлікту на сході України. Про це заявила голова дипломатії ЄС Федеріка Мугеріні. Євродепутат зазначила, що підтримка територіальної цілісності та суверенітету України є непохитною, і міжнародна спільнота ніколи не визнає анексію Росією Криму та Севастополя. Федеріка Мукиріні також висловила співчуття із приводу загибелі українських військових на Донбасі, зокрема на світлодарській дузі.